За словами головного спеціаліста Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Лілії Остапішиної, акції триватимуть протягом 16 днів. Вона не дарма проходить 16 днів. Кожен день символізуючий. Наприклад, 25 листопада – це Міжнародний день ООН з викорінення насильства щодо жінок. 29 листопада – Міжнародний день захисту прав жінок. 1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. А 2 грудня – от власне сьогодні Міжнародний день боротьби за відміну рабства. Понад 3 тисячі заяв щомісяця фіксують працівники соцзахисту. Найбільше страждають жінки, котрі стають жертвами насилля в сім'ї. За 9 місяців в нас є статистика, що більше 3 тисяч по області заяв від людей, які постраждали від насильства в сім'ї. Цього разу учні мали змогу поспілкуватись та отримати додаткову роз'яснювальну інформацію, зокрема на футболках, де організатори розмістили гасла із закликами припинити рабство, а також телефони гарячої лінії. В кінотеатрі «Планети» зібралися учні профтехосвіти для того, щоб отримати сьогодні інформацію на кшталт запобігання торгівлі людьми і як вийти з ситуації, якщо людина опинилася в такому стані. Інформування учнів профтехосвіти влаштували у вигляді гри. Кожна група проходить шлях з 12 запитань, на які вони мають дати відповіді вірні. Є на кожне запитання 3-4 відповіді. Група має вибрати вірну відповідь. Донести молоді інформацію саме у такий спосіб вирішили не дарма. Оксана Устинова пояснила, саме під час гри учні можуть перевірити свої знання та отримати корисну інформацію. В залежності від того, чи дадуть вони вірні відповіді, так вони перевірять свої знання на кшталт міграції, на кшталт запобігання торгівлі людьми, попадання в експлуатацію трудову, про різні програми, міжнародні, дитячі, студентські програми, наприклад, по працевлаштуванню за кордоном, про шляхи потрапляння в рабство, про вербування людей, якими шляхами вербують. На завершення учасники заходу переглянули фільм, у якому висвітлюється проблема рабства.